Давай. Саша, не останавливайся. Не останавливайся і не крути скоро. А під верхом так якось побистро, щоб ти викинув її наверх. Не так якось тягни. Тягни, Саша, не останавливайся. Бери. Yes. Все, диви, вона яка здорова. Лице. Нічого. Два не обрізали. Okay, we can't show that to YouTube. It's too graphic. Yeah, Такого, дивися, такого. what a nice one. Піднімай. Дай на кришку ще одну. Є моя рука, вона. Щойно це полежить, піду на я. Я думаю, моя рука вже Ти бачиш? відстала. First one. Let's go.